13-та година в столиці України, і на п'ятому продовжується час новин. Росія атакувала Вовчанськ на Харківщині. Попередньо гатили з реактивних систем залпового вогню. Влучили в автівку, вона загорілася. Від поранень у лікарні померла літня жінка. Ще одній мешканці надали допомогу на місці. Літній чоловік поранений на Херсонщині. Московити зранку били по Золотій Балці з десяток разів. Поцілили в поштове відділення. За минулу добу в регіоні загинула одна людина. Шестеро поранені. Росіяни випустили по області понад 400 снарядів. Окупанти атакували артилерію, безпілотниками і авіацією. Пошкоджені будинки та лікарня в Береславі. У Коробельному районі Херсона вибухова хвиля та уламки снарядів зрешетили стіни і повибивали вікна. Вночі росіяни запускали шахеди по Україні. Про це повідомляє командування повітряних сил. З Приморсько-Ахтарська, що на Рефії, московити запустили 8 іранських дронів. 7 збили українські воїни. Сталося це у Дніпропетровській, Кіровоградській та Запорізькій областях. У Якутії замість аеропорту літак посадили на річку. Російський Ан-24 виконував плановий рейс з Якутська до селища Зирянка, але до пункту призначення долетіти не зміг. Російські пілоти прогледіли посадкову смугу через негоду. Літак довелося садити на вмання. Як виявилося, прямісінько на замерзлу Колиму. На борту Ан-24 були 30 пасажирів та 4 члени екіпажу. Збройні сили України ліквідували вже понад 356 тисяч окупантів. Про це повідомляє Генштаб. Минулої доби знищено 920 ворогів. На брухт перетворено 27 танків та 42 броньовані машини. Спопилили наші оборонці 15 артилерійських систем та реактивну систему залпового вогню. Мінус також засіб протиповітряної оборони. Збили 32 безпілотники. Московитам доведеться багато ходити пішки. Знищено 40 автомобілів. Також менше спеціальної техніки ворога. Мінус 7 одиниць. У Чорному морі на російській міні підірвалося цивільне судно під прапором Панами. Двоє моряків поранені, одного ушпиталили. Як інформує Держприкордонслужба України, «Балкел» примав до одного із дунайських портів, аби завантажитися зерном. Після вибуху на верхній палубі сталася пожежа, а борт втратив хід та керування. Щоб уникнути затоплення, капітан спрямував корабель на мілину. Катери морської охорони та рятувальники негайно надали допомогу екіпажу та доправили на облавок медиків. Буксири зняли балки з мілини та доправили в порт. Розвідники – це бійці, які завжди йдуть першими. Вони здобувають інформацію про ворога, трофеї для себе і побратимів, розвідують ситуацію у так званій «сірій зоні». На яку небезпеку наражаються, які дані приносять, як діють, коли їх у полях застає штурм чи атаки. Ольга Калиновська з передової. Задача была, недавно пытались штурмовать эту посадку, в которую мы зашли в самую последнюю. Туда заходила штурмовая группа, ее там положили. И нужно было понять, кто это атаковал. Потому что чем больше ты знаешь о противнике, что за подразделение и так далее, тем более понятно, как с ними воевать. Вот наша задача была выяснить, кто это. Як розвідники, вони мусять здобувати інформацію про ворога, щоб знати, з ким воюють і як. А для того, щоб її отримати, потрібно йти в самісіньке пекло. Це рака наш. Ось все, бачиш, де? Ага. Як обично. Це зазвичай у вас такі випадки? Ну, коли гірше, коли лучше, але зазвичай, да. Цим розвідникам потрібно було дістатися майже під Новопрокопівку. Окуповане село за кілька кілометрів від Роботино. Саме там кілька тижнів тому армійці ліквідували групу окупантів, яка йшла на штурм. Але цього ранку росіяни висадили новий десант. Так, як роблять тут, на цій ділянці фронту, майже щодня. Полей чого стрельного. Беха стала, там уже може десант вибіг. Волан, Якут на зв'язок.
Підійди, виходить. 150 метрів. Со стороны Новопрокоповки какие-то голоса и стрельба идет. Глянь, то штурм на нас идет или то наши штурмы? 150 метров. Да, ви вище підійшли, та ну був контакт. Бо я виходив там, де ми були, але щось не вийшло. Не дійшли. Ну там трошки міномет наш по ним постріляв, дрони полетіли зі скидами, ну типу оперативно сработали. Що з ними трапилось? Ну, где-то там, под полем, они... Всіх поклали там? Чи в теплі? Інформації про те, що хтось відходив, нету. Соответственно, всі вони там где-то і остались. Але це лише мінус одна небезпека на нулі. А їх тут на кожному кроці. Ворожі міни. Давай! Блин, да. Вон бачите, де для прильотів був? Угу. Дрони, убивці. Що це? Влази! Саушки і танк. Зараз через 15 минут буде танчик. По ідеї. А ще тут у будь-яку мить може розпочатися штурм. А може й два. Коли армійці намагаються йти вперед, окупанти з свого боку атакують із флангів. Саме так було цього ранку. О, дивитися, штурм піде зараз. А де ми? А вон там, там де ми були. А, о, все, ми пішли. Диви, білий дим. Бачите? Прийшлася граната вам, бо мені не треба, я там збирав, подивитися. Готувалися відбиватися з вами. Так, чекайте, чий це дим? Це п***ський. Це вони зараз будуть наступати? Бо як наші позиції по димом прикрили? То, так вони наступати будуть? Зараз буду, так, якщо дим. Не, вон за цим це. Или они хотят наступать, либо притормозить, чтобы не успели сгруппироваться. Это они прокидают и будут заходить. Значит, не забудь создавать. Значит, техника поедет, Коля. Так, давай, бьем снимать. Технику слышно. Штурм идет. Так бывает. Я понимаю, что все. Волан, я кот, ты в небе. Присесть! Мы попали под такую акцию, что орки пытались пройти штурмом на позицию, через которую мы проходили с вами, через ту крайнюю позицию. Они пытались ее штурмовать. И мы как раз оказались в замкнутом кольце. То есть наши штурмовали впереди, а орки штурмовали сзади нас. То есть мы были замкнуты. Нам куда бы мы ни пошли, мы все равно выходим на бой. Страшно бывает завжди. Не боится только турнир. Страшно всем. Але если мы будем все бояться и відходити, мы всю війну не виграємо ніколи. І вони не відійшли. Доки ми під охороною антидронщика ховалися в бліндажі у піхоти, розвідники свою роботу виконали. Діставшись з сірої зони, дізналися, хто їхній ворог. І хто це? Это подразделение «Штурм Z». В основном он состоит из заключенных, но, как показывают те документы, которые мы нашли, там есть паспорт гражданина Непала. То есть они уже начали, им своей силы уже не хватает, они начали уже использовать наемников. А ще принесли трофеї, без яких ці бійці зазвичай не повертаються. Ми коли підползли під Новопрокопівку сьогодні, то ми знайшли там у врага прицел нічного видіння, тепловізіонний. Хороший. Очень дорогая штука на самом деле, стоит порядка где-то 3,5-4 тысячи долларов такой прицел стоит. Угу. Ну, теперь мы его будем использовать против них. Я с удовольствием подцеплю себе на автомат и буду по ночам отщелкивать их. Трофейный автомат. Все, який автомат? Це АК-74. За що я люблю? Я в армії, коли служив, ходив з ним, він дуже легкий, даже з усіми отрісами. Саме більше мені подобається. Це мій трофейчик. Тобто не гасить? Так, ні, це глушник. Чистий. Їхню зброю противник. Робота виконана, час додому. Помитися, відпочити і знову туди ж, на нуль. За інформацією, трофеями, на штурми і оборону. Бо війна не знає перепочинку і вихідних. Оля, работай давай, що ти стоїш, кікаєш з хлопцями? Давай, іди сюди. Давай, маленький, давай. Добре! Опа! Все, я... Телега подана! І
із Запоріжжя Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, П'ятий канал. Більше про безстрашних розвідників 65-ї бригади дивіться у програмі Ольги Калиновської «Невигадані історії» на ютубі «П'ятого каналу». Як забезпечити мобілізацію і не порушити права людини? В етері єдиного телемарафону повноважений із прав людини Дмитро Лубінець повідомив, що компроміс із представниками Міноборони вже знайшли. При підготовці цього законопроекту до внесення в сесійний зал буде засідання профільного комітету, буде окрема експертна оцінка від мене. Ми зробимо так, що ми, я кажу про в першу чергу про нашу інституцію, щоб права були забезпечені, з іншого боку, щоб це не перешкоджало виживанню нашої держави. Роздавати повістки не хочуть. Національна поліція має інші завдання і не хоче займатися мобілізацією без участі військових. Про це заявив голова Національної поліції Іван Вигівський в інтерв'ю українським новинам. Як я вже й казав, святкувати в колі рідних або близьких друзів. Ну, а якщо будуть на лінії 102 надходити заяви та повідомлення щодо гучних, скажімо так, святкувань в закладах харчування, закладах розваги, поліція буде жорстко реагувати на такі повідомлення. Нова зброя для України. Сполучені Штати передадуть Україні останній у цьому році пакет військової допомоги. Його вартість – понад 250 мільйонів доларів. Пакет передбачає додаткові боєприпаси до систем NASAMS та деякі компоненти до установок протиповітряної оборони. Поставлять також партію артилерійських боєприпасів 155-го калібру та протитанкові засоби. Зокрема, системи Javelin. Поповнять Пентагон також українські запаси ракет до установок HIMARS. Наступні безпекові поставки під питанням. Конгрес не зміг ухвалити оборонне фінансування України на наступний рік. Розглянуть комплексну допомогу після різдвяних свят. Залякують країну НАТО. Росія відверто погрожує Фінляндії у разі ескалації між Москвою та Альянсом. Про це російським пропагандистам заявив Михайло Ульянов, постійний представник Росії при міжнародних організаціях у Відні. Заявив, що у випадку загострення Фінляндія постраждає першою. Московити засуджують інтеграцію Гельсінків в НАТО. Непокоїть Москву і співпраця Фінляндії та США. Нещодавно країни підписали нову оборонну угоду. Вона надає Сполученим Штатам швидкий доступ до російського кордону. Кремль це неабияк розлютило. На Килим викликали фінляндського посла. Пообіцяли не залишити рішення без відповіді. Москва анонсувала посилення військової присутності на півночі. Розгорнуть артилерійські підрозділи поблизу кордону з Фінляндією. Мають відновити і Ленінградський військовий округ. Країни Великої Сімки вивчають шляхи конфіскації російських активів. Про це повідомляє видання Financial Times. США пропонують узгодити чіткий план. У цьому Вашингтон підтримують Велика Британія, Японія та Канада. Союзники створили три робочі групи. Вони вивчать питання, пов'язані з конфіскацією, а саме юридичні аспекти і шляхи для найкращого використання коштів для потреб України. Але ініціатива не отримала цілковитої підтримки. Застереження висловили Німеччина, Франція, Італія та ЄС. Брюссель налаштований досить стримано. Значна частина активів Московії заморожена саме в банках Європи. Занепокоєні також законністю конфіскації активів. Наполягають ретельніше оцінити наслідки до ухвалення фінального рішення. Як здійснюватимуть конфіскацію, донині ніхто не знає. Союзники України розглядають кілька форматів. Пропозиції підготують до зустрічі лідерів Великої Сімки у лютому. Замість цілковитої перемоги – поліпшення ситуації для майбутніх перемов. Сполучені Штати змінюють стратегію підтримки України у війні з Росією. Про це пише видання «Політіко» із посиланням на посадовців у Білому домі та Євросоюзі. Вашингтон рекомендує Збройним силам перейти до глибокої оборони, зосередитися на посиленні ППО та побудові оборонних укріплень, насамперед на кордоні з Білоруссю. Білому дому складніше надавати допомогу Україні. Наступного року ситуація не покращиться, припускають у виданні. Адміністрація Байдена опинилася у скрутній ситуації. Ризик програшу України стане дошкульним ударом по американському президентові, а надто на тлі президентських виборів наступного року. Білий дім прагне й надалі надавати безпекові пакети Києву. Однак внутрішня ситуація у США не сприяє цьому.
Невдалим виявився і візит президента України до Сполучених Штатів. Зустріч Зеленського та Байдена лише засвідчила зміну стратегії Вашингтону. Лідер Білого Дому заявив, допомагатимуть Україні доти, доки зможуть. Це відрізняється від попередньої риторики. Раніше Штати підтримували Київ, цитата, «доки це буде необхідно». Натомість у кулуарах звучать розмови про початок мирних перемов із Росією. Зауважують, що і Москва не проти дипломатичного процесу. Путін хоче отримати, бодай, тимчасове замороження конфлікту. Про це раніше повідомляло видання «Нью-Йорк Таймс». І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з 5. Ми ж повертаємося до вас о 15. І з випуском новини далі продовжимо наші розмовні студії.